Мої вітання, ви дивитесь АТВ, в студії Ольга Галицька і команда нашого телеканалу. Чим запам'ятався, якими подіями відзначився минулий тиждень в нашому об'єктиві? Підсумок тижня. Наскільки ефективно в об'єднаних громадах розподіляють місцеві бюджети? Як врятувати дороги від руйнування великогабаритними вантажівками? Та чи можливо контролювати нерегулярні пасажирські перевезення у Сумах? Це основні питання, що розглянули на засіданні колегії Сумської облдержадміністрації. На початку засідання повідомлення про зміну у складі обласної колегії. Замість заступника голови ОДА Миколи Подопригори до колегії увійшов ректор Сумського державного університету Анатолій Васильєв. У порядку денному розглядають два питання. Перше – дотримання бюджетної дисципліни в області. За результатами перевірки обласного управління Північно-Східного офісу Держаудитслужби виявили недоліки у фінансово-бюджетній діяльності як окремих органів місцевого самоврядування, так і комунальних установ та організацій області. В поточному році порушення, що призвели до втрат фінансових і матеріальних ресурсів, встановлені ревізіями на 29 об'єктах контролю в загальній сумі 19,1 мільйона гривень. В тому числі втрати загальнодержавних ресурсів 6,8 мільйона гривень, комунальних ресурсів 12,3 мільйона гривень. Зокрема, це стосується зайвих витрат на оплату праці, у тому числі на преміювання працівників. Брак коштів на видатки, у тому числі на виплату заробітної плати до кінця року, може бути спричинений і ситуацією, коли у школах кількість персоналу перевищує кількість учнів. Окрім цього, мільйони бюджетних коштів витрачають на утримання понаднормових ліжок у лікувальних закладах. В наступному році, хто не оптимізує сьогодні ліжковий фонд і не розпочне ту роботу, то ми не будемо потім навіть не звертатися з питаннями, що нам не вистачає там на заробітну плату або ще щось. Тому що сьогодні є райони в області, які працюють, які скорочують ліжковий фонд. Стосовно того, що це не веде за скороченням працівників, це навмисно в деяких районах головні лікарі не скорочують персонал. Хоча нема потреби сьогодні, скорочуючи ліжка, залишати таку саму кількість персоналу для обслуговування. Децентралізація сьогодні надає громадам значно більше повноважень. І, що не менш важливо, надає кошти на забезпечення розвитку цієї місцевості та потреб її мешканців. Розподіляти надходження громади можуть самостійно. Та за 4 роки реформи не всі долучились до нової системи. Зокрема, у Лебединському районі не створено жодної ОТГ. Держава має механізми стимулювання громад до розвитку. І те, що голова громади з одного боку приходить і хоче допомоги по будівництву доріг або по інших питаннях, а в цей же час тримає кошти і не хоче забезпечувати діяльність районної лікарні, наприклад, якою він користується мешканці цієї громади. Такі приклади призводять до того, що буде зовсім інша ситуація з фінансуванням громад. Ви просто до цього підводите самі. На колегії обговорюють питання утримання в належному стані доріг. На наступний рік на ремонт і будівництво автошляхів України заплановано виділити 55 мільярдів гривень. Проте такі рекордні суми можуть бути буквально викинуті на вітер, адже до сьогодні не вирішена основна проблема – відсутність контролю за великогабаритними вантажівками, які ці дороги розбивають за кілька років. Дійсно, ночі стільки машини йдуть караванами, і такі видно, що вони загружені, вони вибивають усе, що можна. Хазяїв 60 тонок не так багато. Я спробував в області, в районі, зробити якийсь сплив. І при допомозі тих, і при допомозі тих, і щось зупинити. У мене вийшов повний провал, хоч куди я не звертався. Для зважування вантажівок облавтодор та управління Укртрансбезпеки у Сумській області мають пересувні вагові комплекси. Проте на сьогодні їх працює всього 3, і їх водії об'їжджають. У нас інфраструктура так вистроєна, що вони навіть бачать, де віса стоять і знаходять або іншою дорогою об'їжджають, або об'їжджають навіть полями таке буває. Треба боротись із безкарністю власників цих вантажівок, говорять посадовці. Надо закон, надо звертатися до Верховної Ради, всім надо. І давайте разом звернемося, і глава адміністрації, і всі районні ради, і обласні ради. Тоді якийсь буде сенс, а так нічого не буде. Оминають закон і компанії, що надають послуги із нерегулярних пасажирських перевезень, які насправді є регулярними. По кілька разів на день вирушають у різних напрямках, стверджують посадовці. Згідно законодавства, виїздити вони мають не частіше 2 разів на тиждень. Не мають права брати пасажирів по дорозі, зобов'язані надавати страховку, а перевезення мають здійснювати автобусами більшої місткості. Ці перевізники
виконують регулярні перевезення без відповідних документів, але маскуються під нерегулярні перевезення. Голова Сумської ОДА для вирішення обох питань – і щодо великогабаритних вантажівок, і щодо нерегулярних пасажирських перевезень – пропонує створити групи реагування. Давайте це питання вивчимо, на яким чином ми можемо в межах законодавства додатково це обговоримо, і також в протокольних дорученнях включимо, щоб вивчити це питання, і щоб ми з наступного року почали, щоб ці групи реально почали працювати. На засіданні колегії подяками нагородили представників Сумської облдержадміністрації, працівників комунальних закладів області. Грамотою командувача сухопутних військ відзначили очільника Сумщини Миколу Клочка. Тоня Борзеленко, Євген Сердюк, АТВ. Сумщині потрібен перспективний план. На засіданні Ради регіонального розвитку голова обласної адміністрації доручив своєму першому заступнику очолити підготовку стратегічного документу, за яким житиме область до 2021 року. Пріоритетами стратегії стануть освіта, медицина, інфраструктура та розвиток територій. А поки в області говорять про стратегію, у Верховній Раді 22 листопада зареєстровано законопроект про зміни меж районів Сумської області. Автор законопроекту номер 9324 – народний депутат від Сум Олег Медуниця. Законодавча ініціатива напрацьована спільно з Центральним офісом реформ при Мінрегіоні у рамках впровадження адміністративної реформи в Україні. До Сумського району планується включити Білопільський, Лебединський, Краснопільський райони. До Конотопського району – Буринський, Кролевецький, Путильський райони. До Охтирського району – Великописарівський та Тростянецький райони. До Роменського району – Липоводолинський та Надригалівський райони. До Шосткинського району – Серединобудський, Ямпільський і Глухівський райони. Законопроект 9324 перебуває на розгляді Комітету Верховної Ради з питань державного будівництва, регіональної політики та місцевого самоврядування. Олег Медуниця висловив сподівання, що закон буде включений до порядку денного та проголосований у парламенті до завершення восьмої сесії. Тетяна Полозова, Володимир Спасьонов, АТВ. 21 листопада з 2014 року указом президента України визначено Днем Гідності і Свободи на вшанування двох революцій – помаранчевою у 2004-му, а найбільше – в пам'ять про події на Київському Майдані у 2013-му і 2014-му роках, які назвали Революцією Гідності. Цього дня на тижні сумчани зібралися на Алеї Слави Центрального кладовища, взяли участь у поминальній панахіді і поклали квіти до могил загиблих патріотів. Аби сучасне покоління пам'ятало, а прийдешні знали про утвердження в Україні ідеалів свободи і демократії. День 21 листопада покликаний зберігати інформацію про події в Україні початку 21 століття. Це також вшанування патріотизму і мужності громадян. Ми відзначаємо сьогодні початок двох революцій – і помаранчевої, і революції гідності. І, безумовно, шануємо, глибоко шануємо тих патріотів, які стали на захист демократичних цінностей в нашій державі, прав та свобод громадян. Небеса Сотня, воїни АТО, волонтери довели, що українці мають гідність. За свою свободу готові боротися до кінця. Шлях кожної нації до волі, і це історично доведено, густо скроплений кров'ю. Але віра і єднання – це головне. Я особисто брав участь у цих заходах, і для мене дійсно це трагічна і, знову ж таки, героїчна дата. Два в одному – це дійсно велична дата в історії нашого народу. Українці відчули себе вільними, і я думаю, що це вже назавжди. Безумовно, кажуть, що велике видно віддаля, тому потрібен час для того, щоб осмислити, усвідомити і відчути, наскільки це сильний і потужний крок був від нашої нації, нашого народу. І це дійсно у роках ще буде видно. Я думаю, що оцінку цим подіям дадуть через десятки років. Я би дуже хотіла, щоб кожен з нас на своєму місці був гідним. Гідним українцем. Це стосується абсолютно кожного, де би хто не працював, де би хто не знаходився, чим би хто не займався. І якщо ми будемо гідними українцями, ми будемо вільними, ми будемо свободними, і тоді не прийдеться нам повторювати ці роки історії ще раз і ще раз і ще раз. Покладання квітів у День Гідності і Свободи – це миті скорботи, що згуртовують українців у пошані до своїх героїв. І водночас це має бути День єднання цілої країни довкола ідеї – змінити її на краще. Ми впевнені в тому, що наше головне зараз завдання – не звернутися з європейського шляху і розуміти, що цей шлях, наперед усе не європейський, а вибір України, вільної, де інтереси свободи громадянина, а не кожного громадянина, а не певного кола осіб, мафіозів, які при Януковичу керували країною. Цього дня сумчани охоче розмірковують, що змінилося в країні з часів обох революцій. Так, були мої знайомі на Майдані. Це було страшно, але вони відчували, що так потрібно. Як вони казали, якщо не ми, то хто? Люди вже
зневірилися в тій владі, хотілося перемін, щоб краще жити. Краще стало на вашому? Ну, не зовсім. Не зовсім краще стало. Важко, нічого не міняється. Вони загинули, а в державі нічого не міняється. За загиблими служать поминальний молебень. Сумчани кладуть квіти до могил воїнів, що віддали життя за батьківщину. Мені просто хочеться віддати шану тим людям, які, на жаль, загинули, які хотіли кращого для нас, для всіх, але так не дочекались. Надіємося, що в майбутньому нам все ж таки буде краще, що люди не дарма віддали своє життя і так потребувались про нас. Майдан – це символ супротиву, рішучих дій та віри українського народу. Ціною сотень життів, говорять представники влади, було отримано право на майбутнє. Тому вважають своїм обов'язком зробити все можливе, аби припинити війну та далі змінювати країну. Ольга Галицька, Андрій Чешенко, АТВ. Без боротьби не буває волі. Далі про те, як сприймають люди події Революції Гідності 4 роки по тому. Ці події марними не були, але змін особливо немає значних. Тому навіть не знаю, як то обідно за те, що людей скільки померло на Майдані, а в результаті особливих змін так і немає. Зміни то є, звісно, тільки не в кращу сторону. Дуже ціни попіднімали на комунальні послуги, ну на все. Молоді люди погибають, а змін то немає. Хотілося б, звісно, щоб внимання обратили і на молодих, і на пенсіонерів, і на дітей, і на всіх. Ну, бачите, наше руководство вище нічого не робить для нас. Як буде далі, подивимося. Але пам'ятаєте цей день? Пам'ятаю. Сльози тоді такі лили, що робилося кругом. Ну, будемо надіятися. Бачите, ми ж надіялися на краще, а воно оказалося худше. Ну, не будемо втрачати надіжду. Надежда умирает последней. Конечно, не зря. И хотелось бы, конечно, что-то лучшее. И мы на это будем надеяться. Вся верхушка живет только для себя, не для людей. Я только иду с райисполкома, и субсидии, там бардак, люди озлоблены, все это. Никаких изменений вообще не вижу. Даремно не было. Погано, что не оправдали надії. Можно влаці. Зря этот Майдан был, ну, потому что ну, изменений никаких не произошло. В общем, все напрасно. Очень жалко тех ребят, потому что они гибнут и заради чего непонятно. Кто-то себе карманы набивает, а кто-то гибнет и теряет людей. А чего побажали нашей країні? Пожелали. Пожелал бы нашей стране, чтобы был страх Божий. Если будет страх Божий у каждого человека, то тогда будет и уважение, и будет и процветание страны. И каждый будет думать не за себя, а за другого, за ближнего. Я передавал свою теплую одежду, офицерский теплый костюм, и как раз передал нашему, чтобы на второй день и погиб. Погибли как раз хорошие люди, а к власти пришли. Ви, звісно, ясно, що це уберете. Саме настояща падаль, яка уничтожує народ. І в тому числі вас, молодих людей, ваших будущих дітей або є, що вони побачать? Нічого. Нічого не залишать. Жалко мені, ви бачите, що в мене сльози на глазах. Ті люди, які йшли на те, що вони знали, що вони могут и погибнуть, они шли именно с тем мыслями совсем стараться, чтобы лучше жилось, даже если они погибнут. И они знали, что они могут погибнуть, потому что вы же знаете, что тогда они не все знали, но знали, что были и оттуда приезжали снайперы, даже специальные винтовки привозили бить. Но вы же видите, даже это ж уничтожено были все вещественные доказательства, все гильзы, все пули, которые там оставались, уничтожены. Это же умышленно сделано, умышленно. Звісно ж, зміни є. Ми живемо, і це є гарно. Ми живемо, нас не турбує війна, вона нас не стосується в плані того, що ми живемо спокійно. І ми не боїмося. І звісно ж, це гарно для нас. Об'єднуємося як волонтери,
щоб допомогти військовим, щоб допомогти взагалі країні. Погибші із сотні небесної, ми, як би сказати, пам'ять їм віддаємо шану. Царство їм небесне всім. Згадую, дійсно згадую. Це дуже, дуже страшні события, які сколихнули нас усіх на нашу гідну, на наше гідне життя, на нашу Україну, щоб ми подивилися другими очима, як ми живемо, яке нам достойне життя на нам як пенсіонерів, нашим дітям і внуків. Чи побачили ви які зміни, які саме? Є зміни. Дуже тяжело, тяжко, але зміни відчуваються. Щось получається, щось не получається, ну це таке діло. Чого побажаєте Україні нашій? Ой, процвітання, миру, добробуту в кожній сім'ї, щоб було гарно всім. Відсутність освітлення, сучасного стадіону та клубу, підписання медичних декларацій та успіхи у спорті – все, чим можуть пишатися, про що мріють, і проблеми, які прагнуть вирішити. Всі аспекти життя жителі Стецьківської громади обговорили спільно з посадовцями району та області на спільній нараді. Ідею таких зустрічей керівник району Геннадій Дорошенко запозичив на Раді регіонального розвитку. Каже, головне, щоб люди могли поставити питання, а влада їх почула. Сумський район – один із найбільших, більше сотні сіл, і у кожного свої проблеми. Естафету учнів Стецьківської школи переймають дорослі. Виїзна нарада за участі керівництва району та області проходить у цьому навчальному закладі. Не так давно про школу та її жалюгідний стан знімали сюжети. Нині ж спортивна зала, в якій збираються посадовці, сяє ремонтом і виблискує новенькими вікнами. Загалом за 2 роки їх замінили у школі майже 200, а ще відремонтували каналізацію, обладнали комп'ютерний клас тощо. Куди і на що, окрім освіти, витрачають кошти, звітують районні посадовці. Субвенцію було спрямовано на чистку доріг 29,7 тисяч гривень, оновлення матеріально-технічної бази 30 тисяч гривень, поточний ремонт системи опалення 252,1 тисяча гривень, придбання ліжок для дитячого садочка. Основна сума додаткової дотації 1,43 мільйона – це кошти, які були спрямовані на забезпечення виплати захищених податків. Одна із основних реформ в Україні – децентралізація, яка дала потужний фінансовий ресурс для розвитку громад. З початку 2018 року до бюджету Стецьківки надійшло понад 3 мільйони гривень податків та зборів. Побільшило у громадах і власних повноважень. Я для прикладу згадую нашого рідного Ющенка. Ну чого при тобі скільки грошей не йшли в райони, так чи ні? 52% бюджету вже внизу. А то за кожною чепухою треба було їздити у Київ. І так точно відповідають партіям Ющенка, кажу, Янукович, які ще й кричать, як вони прийдуть. Так ви ж уже були. А тут кошти віддали громадам, віддали сільським радам. Де відшукати нові можливості? Раніше, розповідає Геннадій Дорошенко, у людей була зневіра, але сьогодні Сумський район – один з лідерів по проєктах розвитку. У нас депутати і адміністрація – це єдине ціле. У цьому керманич району вбачає головний результат та додає, хочуть чути думки людей, якими вони бачать розвиток сільських територій. Саме тому і проводять такі виїзні наради. Жителі Стецьківки говорять про дороги і що не бажають ходити навпомацки. Це одна із проблем селян. Освітлення. Перший квартал 100%. Ви, бо зараз, коли йдемо, ви їх не освоїте кінець року. Мільйон гривень і всі ваші 10 чи 11 вулиць будуть освітлені. Це 100%. Голова обласної ради Володимир Токар говорить, перше для громади – визначити пріоритети. Для Стецьківки – це сучасний стадіон і клуб. Ні, в обласному бюджеті ці гроші не будуть, тим паче в районному таких грошей немає. Ну, давайте будемо відвертими. Тому це не просто діло, його треба вибивати. Я обіцяю вам, що давайте який проєкт, я буду вашому сільському голові доповідати, як у нас справи. Раз ми з Геннадієм Володимировичем, як би сказати, однодумці, будемо їхати в Київ і вибивати гроші для того, щоб був у вас клуб. Ну що, це село, величезне село під Сумами, і нема клуба. На всю область поки що буде 2 пропозиції по клубові. У вас немає клуба, а в школі збираєтесь, і в Хотіні. 2 такі крупні населені пункти багатійшого району. Почули? І оце є надія, що ми під цим соусом більше в області. Ніхто таких питань не піднімав.
Одна із тем наради «Стан справ у медицині», зазначають, декларації з лікарями підписали лише 58% жителів. Якщо хтось заключив декларації в місті Суми, подумайте ще раз, можливо, вам необхідно перезаключити декларації з вашими місцевими лікарями, тому що вони надають допомогу вашій громаді, і ці кошти залишаться у вашій громаді, а не підуть у місто Суми. 3000 декларацій не підписано, то 500 гривень, мільйон гривень нема. Ви ж мільйон не принесли в копилку села, розумієте? Цей мільйон залишився десь там. Це не ваші кошти, вони йдуть за вами. Тому сьогодні дійсно треба мобілізуватися. Геннадій Дорошенко закликає Стецьківську громаду проявити медичний патріотизм. А де ж ваш патріотизм? Ви що не розумієте, коли ви не підпишете оці всі декларації, чи як вони звуться? У вас заберуть посаду лікарів, і у вас нікого не буде. І ви будете кричати, влада проклята, президент не такий, прем'єр-міністр не такий. Але ні прем'єр-міністр, ні я, нас же не хватить за кожного з вас підписатись у лікаря, так? Крім медичного, торкнулися питань освіти, культури і роботи правоохоронних органів. На переконання Геннадія Дорошенка, безпека людей – понад усе. А вислів «Поліція спільна з народом» для Сумського району неабияк актуальний. 4 патрульні екіпажі об'їжджає район. Коли-небудь таке було, щоб по селах їздили круглі сутки? Ніколи не було. Районна поліція, вдягнена і взута, має одне із найкращих в Україні технічних оснащень. Все добре у спорті, якому керівництво району також приділяє неабияку увагу, а головне – вкладає кошти. Спортсмени ж віддячують успіхами і тим, що прославляють рідний край далеко за його межами. Анна Світлична, Андрій Чишенко, АТВ. Школа та садочок із зеленою зоною чи бетонні колодязі в щільній забудові нового мікрорайону. Проблема із забудовою спланади вийшла на обласний рівень. Врегулювати конфлікт між забудовником та жителями взялися в обласній адміністрації. Головна вимога очільника області Миколи Кличка – будівництво спланади має відповідати новим будівельним нормам. Ситуація з забудовою житлового комплексу «Еспланада» давно спричиняє суспільний резонанс. Забудовники і жителі ніяк не дійдуть згоди щодо наповнення інфраструктури нового мікрорайону. Перші, за словами людей, дбають лише про максимальне зведення житлового фонду, в той час як жителям потрібні дитячий садок, школа, зелена зона, тобто комфортні умови проживання. Аби розібратися у проблемі, за круглим столом зібралися представники мерії, забудовники, жителі мікрорайону та обласні посадовці. Ми всі бачимо реально, що мешканці захищають свої права. Вони на це мають право, правильно по великому рахунку роблять. Якщо у них є питання, то ви маєте дати на них прозорі відповіді. І тоді не буде такого, ну, взагалі такої ситуації б не було. Тобто, давайте, щось скажемо, десь ви в плані комунікації не допрацювали. Каменем спотикання присутні називають обов'язковий, але досі не затверджений план детальної забудови мікрорайону, в якому і мають бути ці об'єкти соціальної інфраструктури. Проте будівельники все ж продовжують роботи. Містобудівна ситуація дісталася вже в такому стані, в якому вона зараз є. Звичайно, що для того, щоб не зупиняти ні в якому разі будівельну галузь, да, в тому числі найбільшого забудовника в нашому місті, мабуть, і в області, було прийнято рішення прийняти першу чергу детального плану території вже з тієї ситуації, яка склалася, і надати їм змогу все-таки будувати. Без нормального затвердження розміщення школи і проєкту дитсадка, частково нового корпусу Рум'яника і нового корпусу, повністю дитсадка зі сторони вулиці Харківської, ніякого затвердження детального плану території не буде. Забудовники ніби не проти піти на зустріч жителям мікрорайону. Аби задовольнити їх вимоги, пропонують розширити вже існуючий дитячий садок та добудувати 30-ту школу. На сьогоднішній день дійсно затверджена перша черга експланади. І того ми отримуємо на цій території, яка уже сформована, на 120 місць добудову до дитячого садка «Рум'янець» і 400 місць – це НВК, яке будується рядом. По школам. Школа, виходить, якщо добудувати так, як ми говоримо, і використовувати ті всі можливості, що сьогоднішній день там є, на 1080 місць. Тобто, якщо брати по нормам, по сьогоднішнім діям, коли розроблявся проєкт, то цього достатньо. На думку освітян, такий компромісний проєкт проблеми не вирішить. І це не примха посадовців, а вимоги закону про нову українську школу. НВК – це перший, другий клас, де є навчальний процес початкової ланки з ліжечками.
Такого зараз, щоб ви при проєктуванні, щоб ви знали, що потрібен дошкільний заклад освіти повноцінний і повноцінна школа, де буде початкова школа, де буде середня школа і де буде профільна школа. Якщо ви набудуєте і ви скажете НВК, це ви зараз не знімете цієї проблеми. Ви наберете дітей в перший, в другий клас, а потім у батьків знову ж виникне питання, куди далі йти далі школярам. Тобто ви потім їх почнете розсовувати по іншим закладам міста. Більше того, за словами головного архітектора Сум, проект «Еспланади», за яким ведуться роботи, вже не є дійсним. Бо з 1 вересня в Україні діють нові державні будівельні норми, яким він не відповідає. Я за своїм підписом 2.10 направив листа на Сумбуд і на розробника стосовно того, щоб відповідно до роз'яснень Мінрегіонбуду підписаний перхолази привести відповідність незатверджену містобудівну документацію, такою як є детальний план території забудови еспланади. На даний час ніякої інформації з Сумбуда немає. Забудовники продовжують працювати, а жителі мікрорайону та депутати міськради після проведеного консультативного опитування наполягають, потрібен новий проект, можливо, і не один, і його публічне обговорення. Це однозначно комплексний підхід до будівництва всього мікрорайону. Жодних черг цієї ганьби, коли в цьому році затверджував рішення виконкому, 5 або 6 будинків не може бути. Дитячі садочки, паркові зони, дошкільні навчальні заклади, школи і так далі, це має бути елемент всієї комплексної картини. І це вимагає громада. Це перше. І друге, дуже проста річ, шановні забудовники, архітектори. Громада вимагає, щоб ці моменти, всі ці проекти відповідали вимогам діючих будівельних норм. Згідно з ними, максимальна щільність забудови при 10 і вищі поверхових будинках не може перевищувати 30%. Сьогодні ж, говорять активісти, точних розрахунків не мають ні в департаменті архітектури, ні самі будівельники. Нові ДБН забороняють автостоянки всередині мікрорайону, і максимум уваги в документі приділено комфорту жителів. Нагадаємо, що минулого разу архітекторська спільнота не затвердила на містобудівній раді проект, бо, на їх думку, будівельники роблять акцент виключно на житловій забудові. Я вважаю, це чисто механічне таке питання. Тут нема ніякої політики, нема ніякого піару. Треба все привести до вимог чинного законодавства і дати актуалізовану інформацію. І все. І подати цей проєкт на містобудівну раду, треба знайти золоту середину, пропорцію золоту, скажімо так, щоб і забудовнику було цікаво, прибутково будувати там квартири, і мешканцям, ті, які живуть, які будуть жити, теж було комфортно проживати. Створити комфортні умови проживання, знайти ту золоту середину. А помирити нас може тільки державні будівельні норми. Тож проблема, констатують учасники наради, є, проте кожен доводить свою правду. Заслухавши усі аргументи, голова адміністрації озвучує свою пропозицію. Всі мені спорять, що жилье должно строїтися. Второе. Всі согласні з тим, що жилье должно строїтися согласно строительних норм. Третє. Должен бути проект, для этого должен бути проект, который должен бути утверджен соответственно этим нормам. Все. Так давайте это сделаем, в конце концов, и построим. Там застроим так, как оно надо. А хто буде її строїти? Не нужно архітекторам втягивать нас в свої, там, хто у кого лучший проект, понимаете? Всі достойні, всім хватить роботи. За пропозицією Миколи Клочка, зацікавлені сторони мають сісти за стіл перемовин. Цього дня сторони конфлікту домовилися про чергову зустріч наступного понеділка на території забудовника, який пообіцяв надати план зі змінами. Про результати цієї зустрічі мають доповісти очільнику області. Ольга Галицька, Андрій Чешенко, АТВ. Таким був тиждень на Сумщині. Та найголовніше, на мою думку, вперше за часи існування України головний фінансовий документ – бюджет був прийнятий в листопаді місяці. І вперше, він такий цікавенький, ми зупинимося тільки на двох його пунктах. Чого вартий 1 мільярд гривень, який з бюджету спрямований на фонд Петра Порошенка? Чи, приміром, 700 мільйонів з державної казни на фонд його дружини Марини Порошенко? Зазначте, з бюджету, який наполовину складається з наших з вами податків. І навіть якщо ні, я впевнена, що ці кошти з фондів підуть на добрі справи. Але чому фонд носить ім'я саме Петра Олексійовича, а не українського народу? Можливо, заради справедливості слід перейменувати? А на сьогодні все. До Нового року все менше, роботи в Україні немає, а свят все більше. Тримайтеся, аби вистачило здоров'я і грошей. Зустрінемось наступних вихідних.